А найгарячіші точки у нас, як і всі останні тижні і місяці, сконцентровані на сході України. Єдине, що я хотів би зауважити, що з останнім часом, це кілька днів, чи може навіть пара тижнів, ця смуга, ми бачимо, де ці червоні стрілочки, якими позначаються спроби наступу ворога, вона значно звузилася. По-перше, не спостерігаємо ми активних наступальних дій ворога на півночі Харківщини в напрямку Куп'янська. Там все так же тривають обстріли, і так же гинуть і наші захисники, і мирні люди від цих обстрілів. Але, власне, атак наступальних дій ворога, принаймні помітних, не спостерігається. Те саме стосується і нещодавно однієї з найгарячіших точок війни нашої Вугледара. Теж уже за офіційним зведенням Генерального штабу за вчорашню добу там не було зафіксовано активних наступальних дій ворога, попри те, що ми все ще бачимо. Чи ну, можливо, дійсна інформація про те, що їх наступ сягає кульмінації, підтверджується, тому що так тиснути постійно. Так, це не може в будь-якому разі тривати безкінченно, особливо наступ можна вважати наступом, коли він є успішним, коли він принаймні в якомусь місці, можливо, в неширокій смузі прориває оборону противника і розвивається. До речі, те, що відбувається під Вугледаром, я думаю, коли туман війни розсіється, ми дізнаємося, ну там просто якась... Для Росії, я не знаю, Бермудський трикутник. Все, що туди йде, там і залишається. Це не тільки там, але оскільки вони там спробували задіяти величезну за масштабами нашої війни кількість бронетехніки, зокрема танків, то і вона там фактично вся і залишилася на тих полях внаслідок підриву на мінах, влучання української артилерії, протитанкових засобів, то це війшло вже в історію, тому що світові ЗМІ про це написали, і багато хто тепер на це посилається. В Бахмуті тривають... не менш активні бойові дії, а вочевидь і більш активні, оскільки, ну, принаймні, вони тривають там значно довше. Ситуація кардинально не змінилася після того, як ворог там нібито вивісив свій якийсь прапор чи прапорець на будівлі зруйнованої міської ради. Це аж ніяк не стало точкою відліку їхнього заволодіння містом. Бої тривають. Президент вчора вкотре на цьому наголосив, що українці утримують це місто. Не все, звісно, і можливо навіть вже не більшу частину, але тим не менше утримують. Водночас Володимир Зеленський зазначив, що все залежатиме від обстановки і за будь-яку ціну це місто утримувати не будуть, адже головне військова доцільність і збереження максимальне життів наших захисників. Ну, рішення кінцеве, очевидно, ухвалюють військові, які перебувають там на місцях, яке б це рішення не було. Звичайно, ну вони доповідають командуванню, командування вирішує зрештою. Наразі, вочевидь, обстановка дає можливість залишатися і утримувати принаймні частину цього міста. Також буквально ще я хотів би додати до того, що казав про звуження цієї смуги, в якій ворог веде свої активні наступальні дії, ми можемо помітити також певне згортання, можливо, бойової активності ворога за кількістю їхніх втрат. Бо ми звикли за останні пару місяців до цифри, яка наближалася до 1000 або інколи і перевищувала 1000 загиблих ворогів за добу. І останнім часом стало там менше 700, 600, 500 і за вчорашню добу нарахували 390, якщо я не помиляюсь. Тобто це відповідно говорить про те, що менша смуга, в якій вони наступають, і можливо також наступають менше теж, менш інтенсивно, бо я не думаю, що українські захисники раптом стали менш влучно стріляти. Ну і власне... Цих точок на карті Східного фронту не так багато, хоч і бої там запеклі. Це Бахмут, це Мар'їнка і це Авдіївка, все це Донецька область, Білогорівка також в Луганській області. І зараз з нами на зв'язку голова Авдіївської військової міської адміністрації, який розповість нам про ситуацію в Авдіївці як однієї з найгарячіших точок фронту зараз. Віталій Барабаш, доброго дня. Слава Україні! Героям слава! Яка ситуація в Авдіївці і довкола неї станом на зараз?
Ну, доволі гаряче, хоча ну, певне сповільнення. Трошки ми бачимо його. Це в кількості і обстрілів, їх трошки менше стає, як по місту, так і по позиціям навколо міста. От саме трошки, не глобально, але трошки стає менше. Трохи менше штурмових дій, і саме може з цього приводу підтверджую ваші слова, що трохи менше за минулу добу загинула нашого противника. В реаліях це ну, місто, як заздалегідь, у нас десь за добу прилітає там 30-40 обстрілів, то за минулу добу прилетіло там трохи більше 20. По позиціям навколо міста б'ють, як правило, там 300, іноді 350 обстрілів в добу, то за минулу добу трохи менше 200 було. Тобто це ну, суттєво, але все одно це дуже-дуже, скажімо так, неприємні речі. На рахунок штурмових дій також, їх там іноді там 40-50, за минулу добу там біля 30 всього було по позиціям навколо міста. Трохи менше вони останні пару днів почали використовувати авіацію саме на нашому напрямку. То заздалегідь у нас там, як правило, бувало там до 20 бувало навіть авіанальотів в добу на місто, на позиції навколо міста. От уже пару днів вони залітають там ну, 2, максимум 4 рази. Зрозуміло, що все одно вони б'ють цими ракетами, руйнують місто. Ті обстріли, які відбуваються по місту, зрозуміло, що вони ну, дуже неприємні, бо ну, міська забудова вона щільна, і тим не менш люди, намагаючись іти по гуманітарну допомогу чи набрати води, ну, майже кожного дня попадають під обстріли. Є, ну, якщо у нас день пройшов без поранених, без загиблих, це знаєте, це дуже рідко таке буває. На жаль. А на якій відстані вони зараз від міста перебувають, і який там рельєф? Тобто в яких умовах їм доводиться робити ці штурмові дії свої? Ну, взагалі, Авдіївка вона знаходиться якби трохи на висоті. Якщо подивитися, скажімо так, з півдня від міста, то там більш-менш рівнина. Там в однакових умовах знаходимося і ми, і вони. До речі, вчора трошки хлопці наші там в напрямку Опитного трошки просунулися, відтиснили до Опитного, трошки прижимають. Трошки порівняли. Так, 53-я, звісно, вчора молодці дали жару. Якщо говорити про саму промку, ну промка зрозуміла, там який рельєф, там вони взагалі майже нічого не роблять, не лізуть, тільки обстрілюють, бо скільки разів вони намагались на промку зайти, їм жодного разу того не вдалося, і жодного метру з початку повномасштабної війни їм не вдалося на промці взяти. Якщо говорити про північ під місто, то там зараз вони знаходяться в низині, вони зайшли в низину, і нічого їм не вдається. От останній успіх, який в них там був, не знаю, скільки це вже, 3 тижні чи може місяць вже тому був. Коли в принципі почали говорити про оточення Авдіївки так на загал. І все, і більше нічого там не виходить. Наші стоять на пануючих висотах, і тому там якраз от коли вони туди зайшли, то там і почалось у нас, скажімо так, більшість за двохсочування. О, так. Пане Віталію, ви згадали про те, що в напрямку Опитного на півдні від Авдіївки наші потіснили ворога. Було вчора також повідомлення про те, що на північний схід від Авдіївки теж було просування наших захисників. На жаль, не підтверджую. Ні я, ні командири наші цієї інформації. Там було трошки, ну реально дуже трошки там намагання покращити свої позиції. І вони, скажімо так, не зовсім вдалися. Ну нічого там такого страшного не відбулося. Контрнаступу, про який писали всі, його, на жаль, не було. А чи відомо вам, яка ситуація в Мар'їнці зараз? Оскільки вона недалеко, я думаю, що... Відомо, теж гаряче у них, теж б'ють постійно на зв'язку із своїм колегою. І з хлопцями, які там, ну, коли ти 9-й рік на війні, то дуже багато знайомих у різних підрозділах, спілкування є і постійно, тим більш, ну,
це все одно там неважливо, це чи моя зона відповідальності, чи ні. Все одно це наша земля, переживаєш буквально за Бахмут, ну, Луганська область. Тому спілкуємося з хлопцями кожного дня і декілька разів на день. Там дуже гаряче, там намагаються вони також штурмувати, намагаються вони засипати наші позиції. Зрозуміло, що вони зайшли в Мар'їнку, коли я там слухаю іноді якихось експертів, кажуть, що Мар'їнка повністю наша. Ну, це неправда. Зайшли вони в Мар'їнку. Мар'їнка зараз здебільшого це така сіра зона, частина Мар'їнки, та, що від Донецька, це сіра зона. Там і наші ДРГ працюють, їхні заходять, тобто там такі вуличні бої, якщо це можна назвати вуличними боями, бо там взагалі вже нічого від Мар'їнки не залишилось. От. Но жодного просування в них немає ні на Мар'їнки, ні на Вугледарі, ні на нашому напрямку. Тобто хлопці все стримують, і всі штурмові дії, які відбуваються, ну, от останніх декілька тижнів, дійсно, вони успіху не мають. Пане Віталію, ви казали минулого разу, коли ми з вами спілкувалися, про те, що ще лишаються в місті не тільки просто мирні люди, а й діти, яких зараз прийнято, відповідний закон є, примусово евакуювати, якщо батькам не вистачає свідомості це зробити. Чи вдалося вам це зробити за цей час, чи досі дехто ховається? Чесно кажучи, не пам'ятаю, скільки на той момент, коли ми спілкувалися, було дітей. Ну, скоріше всього, 8 тоді було дітей, або 5. Було в нас 8, потім 5, знайшли ще 3, знову стало 8. Проблема в тому, що батьки ховають своїх дітей. Такі іноді байки розказують, що вивезли дітей до родичів, в який регіон не знають, телефонів у родичів нема. Ну, тобто, в наш час немає у людей мобільного телефону. Ну, це ж зрозуміло, що дурня. От. Зараз в місті 4 дитини. За 2 доби вдалося нам 4 дітей вивезти. Цілі такі шпигунські пристрасті, в лапках спецоперації. Там, ну, коротше, йдемо на хитрощі. Тому що, ну, поки є хоч одна дитина в місті, ну, ми не заспокоїмося. Не ми, не поліція, не волонтери. Ми все одно всіх знайдемо, все одно всіх вивеземо. Ну, і коли ви кажете, що батьки ховають дітей, то мені двозначно ця фраза звучить, враховуючи, що які діти можуть зараз бути в Авдіївці, яка перебуває фактично... Ну, з якого ж боку їх можна підвозити? Зрозуміти, оскільки, ну, це їхні рідні люди, ну, так, і їм може, не хочеться... Ну, так, може, ви про них потурбуйтеся тоді, якщо... Так, ну, не всі, на жаль, це розуміють. Дякую вам, Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку, розповів про те, що інтенсивність боїв довкола Авдіївки, хоч і не нульова, але останнім часом зменшилася. Можливо, це якесь затишшя. А можливо, це дійсно логічне вичерпання російського ресурсу для проведення наступальних операцій, які рано чи пізно, тим паче в такій ресурсній війні, як наша, уже можна це стверджувати, що вона якраз ресурсна, рано чи пізно він мав вичерпатися. Будемо сподіватися, що він почав вичерпуватися, і, зокрема, авіаційний продовжує вичерпуватися. Пан Віталій казав про те, що менше стало авіаційних ударів, а завчора українські захисники, зокрема, хлопці з 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», збили ще один ударний гелікоптер К-52. Тому будемо сподіватися, що ще менше буде авіаційних ударів по наших позиціях та мирних містах.